Зараз учениці Діловецької загальноосвітньої школи опановують нові для себе навички. Вони вчаться працювати на швейній машинці. Під чуйним керівництвом вчителя трудового навчання у школярок все вдається. Сподіваюся, що колись я буду схожа на свою бабусю, буду швея. Шестикласниця Ельвіра до Ділового переїхала з родиною рік тому з міста Харциськ. Дівчині тут подобається, каже, з'явилось багато друзів, у місцеву школу ходить з великим задоволенням. На цьому року я навчилася шити на машинці пробні строчки. Мені дуже подобається цей предмет, тому що в нас дуже добра вчителька. Ми вчимося дуже багато, для себе пізнаємо. Ми тут готуємо, наприклад, ми недавно готували гарячі бутерброди, салат, борщ. Уроки трудового навчання школярки люблять найбільше, переконана учитель Ганна Ангер. Каже, такі заняття для дівчат вкрай потрібні. Сьогодні в нас був перший урок по вивченню будови швейної машини. І тому, аби діти, наприклад, бачили, як вони виконують строчку, вони спочатку її виконують на листку без ниток. Це називаються вони пробні строчки. Дитина піднімає на світло і бачить по отворах рівність строчки. Все, що виготовляють дівчата на уроках, можна побачити на поличках, а також у шкільному музеї. Хизується вчитель і роботами своїх випускниць. Ось такі весільні рушники вишили 11-класниці. Не менш цікаві і інші роботи школярок. Це є зразки, за якими діти виконують свої роботи. Ну, це допоміжні стенди. Діти вивчають волокна, діти вивчають види одягу. І тут є розвиток одягу від первісних накидок і до цих пір. Створили у майстерні і міні-експозицію різних видів вишивки. Мені прийшла ідея, що аби діти бачили те, що предки їх робили, я почала збирати ці виставки старі. Ну і за рахунок цього діти вже щось доносили. Та дівчата люблять не лише шити чи вишивати, а й готувати. Такі заняття теж передбачені програмою. Це у нас електрична плита двокамфорна, електрична духовка. Ну, тут є посуд весь, який нам необхідний. Бачите, тут вони все весь посуд є. Тут маємо млинці, там салати різні, починаючи із сирих овочів, закінчуючи вареними різні види салатів, тому що є там у нас є бутерброди, салати і страви з круп і макаронних виробів. Запіканки різні. Уроки трудового навчання проходять у шкільній майстерні. Це окрема будівля неподалік школи. Днями тут завершили перекриття нового даху. Це приміщення фактично існує із 60-х років. Воно монолітне, хороше, і нам було шкода, що воно має пустувати. І фактично дах, як ви бачите, поміняний, він протікав. А зараз з допомогою нашого народного депутата Василя Васильовича Петьовки, який посприяв нам у виділенні коштів і виділенні субвенції із Кабінету міністрів, ми зуміли перекрити це приміщення. Старий дах протікав. Як наслідок, мокли стіни та стеля. Зараз дощі майстерні вже не страшні. Наступний етап робіт – заміна вікон та дверей. Все практично ми вже доробляємо. Думаю, протягом тижня то вже буде все закінчено. За кошти сільського бюджету ми практично нічого не можемо зробити, бо в нас їх, так би мовити, немає. Всього на ремонт шкільної майстерні було виділено 185 тисяч гривень. Посприяв у виділенні державної субвенції народний депутат Василь Петьовка. Ще одні роботи, на які з нетерпінням очікують в школі – будівництво нового спортивного залу.